Вітаю, українці! Розпочати цей випуск хочеться зі слів вдячності всім, хто ціною неймовірних зусиль сьогодні тримає наше небо. Дякую вам, наші воїни, за силу та мужність. Дякуємо вам, волонтери, за надійний тил. Дякуємо працівникам підприємств, які щоденно виходять на роботу. Дякуємо жителям Южного за патріотичний контент, який ви створюєте в соціальних мережах. Це робить нашу країну сильною і надихає на подвиги. Отже, з початку російського повномасштабного вторгнення в Україну соціальні мережі перетворилися на окремий інформаційний фронт. Южненці постять та перепощують фото та відео з подіями, що пов'язані з війною. Навіть змушено покинувши місто, жителі Южного долучаються до акцій на підтримку України. Так, депутатка Южненської міської ради Валентина Дешко запостила на своїй сторінці фото з блокування російських та білоруських вантажівок на польському кордоні. Руська фура іди в напрямку руського воєнного корабля. Таким хештегом почала свій допис Валентина Дешко. Другу добу триває блокада вантажівок на польсько-білоруському кордоні, які прямують на Росію. Ми маємо перекрити їм кисень з усіх сторін, написала депутатка. Южний тим часом щохвилини працює і наближає перемогу України. Волонтери продовжують підтримувати наших воїнів, цивільних в гарячих точках, медичні заклади в Україні. Гуманітарну допомогу южненці доставляють в різні населені пункти. Дякую Господу за кожен день життя та кожного чоловіка, особливо тих, хто сьогодні допомагає іншим в цей важкий час, написав Олег Дурбало на своїй сторінці. Ми доставили медикаменти в Миколаїв, Южноукраїнськ, Вознесенськ, Южний. Допомогли лікарням в Одеській області. Також в цих містах допомогли сім'ям памперсами та дитячим харчуванням. Сьогодні необхідно підтримувати один одного. Разом легше переносити турботи нашого життя, бо підтримує кожного, хто звертається. Перемоги та миру! Талановиті та мужні, війна не привід забувати про те, хто ми є насправді. Наші воїни продовжують творити. На одному з ютуб-каналів є відеоролик з піснею від військового. Виконавець, автор, музичний супровід, южненські волонтери. Про що співає український воїн? Про Україну, про свободу, про єдність, про козацьке минуле і про майбутню перемогу. Послухайте реп від українського солдата. Хочеться мати, робиться мені, стався тоді народ сильний, щоб кожен її громадянин був великою людиною, щоб наш не один перед тут крок, всі інші за ним, скільки часу нас будуть розділяти один з одним. Я людина, яка народилась країна, яка людина, яка скаже, ми дуже дивно, зовні один з одним, всередині вороги, хіба це єдність, і не прості слова говорю. Вони перевірені часом, бачу багато речей від них на душі. Це не дивляєш, нічого не вийде, доки люди не звернуть.
звернуть увагу, яку нам вирвали спадщину з рук. Погляді зайсу за мільйонів галонів, крові козачі умили наші табочні степи. За що йшлися люди, золото проміняли на свободу. Вильного кроку свій смисл очей помили. Час нам обширну дорогу, що ви думаєте? Що курто дітис Господь нашу землю полюбив? Буде нам дітя стояти, що зібраний. Передає нам Господь, зробили один крок, там ще один. Перемога буде наша душа, довго наша земля не пізнають війни. Багатьом людям пощастило побачити такі часи, наші часи. Слава Україні! Героям слава! Перемога буде наша! Солодкі кулі. Одна южницька родина створює тематичні цукерки. Під час війни вони мають особливі форми. Подають українським захисникам солодкі набої. Йдеться у дописі штабу волонтерів Южницької громади. Сьогодні дякуємо родині Ларіних. Подружжя Тетяна та Дмитро займаються виготовленням солодощів преміум-класу. З початку війни кондитери зробили паузу у підприємницькій діяльності і підключилися на допомогу військовим. В асортименті D+ є цукерки «Куля». Тепер такі отримують наші захисники. На велосипеді в одязі національних кольорів із прапором України. Так Южненка щоденно проїжджає по місту. До її патріотичного велопробігу приєднуються і інші жителі міста. Одна патріотична акція була нещодавно запроваджена в нашому місті. Щовечора в місті звучить гімн України. Його на трубі виконує южненський музикант. Ті, хто опиняється поруч з виконавцем, підспівують разом з ним. Щоденна акція, що має стати традицією, йдеться в дописі южненської групи «Репост». Кожного дня о 17:00 долучайтеся до спільного виконання гімну України. Южненці сумують. Часто ті, хто змушені були покинути Україну, пишуть про те, як їх приймають в інших країнах. Скільки ми знаходимося в Болгарії від початку війни, стільки. Кожного дня ми зустрічаємося з великими серцями, переповненими співчуттям, добротою, людяністю, пише на своїй сторінці южненська Оксана Попеску. До нашого автомобілю, бачачи номери України, підходять люди, висловлюють слова підтримки та побажання скорішої перемоги, правди. Ще ніколи в наші часи добро і зло так не окреслило свої кордони. Але ми знаємо, що останню межу горю та втратам проведе вічна Божа справедливість. А ми тим часом тут продовжуємо працювати, щоб наблизити перемогу. У дитячому садочку «Золота рибка» в'яжуть шкарпетки для воїнів. І шкарпетки непрості. Вони наділені
потужною енергією рідної землі. Добрий день! Ми з України продовжуємо працювати на нашу перемогу. На початку зими в садочку «Золота рибка» відбулася акція «Подаруй дереву шубку». Ми прикрашали дерева на території нашого дитсадка різнокольоровими шубками, шапочками і шарфиками. Вабило око та створювало гарний настрій у мешканців «Золотої рибки» та перехожих. Пам'ятайте, як раділи і дорослі, і діти тішилися та фотографувалися на згадку. На жаль, трагічні події останніх тижнів в нашій країні внесли свої корективи в життя і нашого дитсадка. Ми вирішили, що зараз саме час перетворити вбрання дерев в зігрівайки для наших захисників. Працівники садка зібрали теплі речі з дерев, випрали, розпустили на нитки. І з цих ниток вийшли чудові шкарпетки різного кольору, різного розміру, які користуються підвищеним попитом та є досить популярними у наших шановних захисників. Сподіваємося, що батьки і педагоги, автори-дизайнери в захваті від нашого нестандартного рішення. Гарненькі шкарпетки, чи не так? Не паліть суху траву. З таким закликом звертаються рятувальники до жителів громади. Пам'ятайте, що під час війни подібне вважається диверсією. На території Южницької громади з 24 лютого було кілька таких диверсійних дій. Завдяки пильності жителів міста ці вогнища швидко ліквідували, повідомляють правоохоронці. З настанням весни на території Южницької територіальної громади зросла кількість пожеж в екосистемах через випалювальне сухої трави, повідомляється на офіційній сторінці відділу запобігання надзвичайних ситуацій Одеського регіонального управління Головного управління ДСНС України в Одеській області. Звертаємося до жителів нашої громади та нагадуємо, що під час воєнного стану спалювання сухої рослинності в місті загального користування вздовж автомобільних доріг, на луках, в лісопаркових зонах спалювання сміття та трави на присадибних ділянках та інших місцях може прирівнюватися до диверсій, і за це ви можете понести як адміністративну, так і кримінальну відповідальність. Будьте свідомими, ми повинні берегти, розвивати та відновлювати природні екосистеми нашого краю, а не знищувати пожежами. На завершення від себе хочу подякувати команду Южницького телебачення. Наш колектив працює щоденно, аби інформувати та оповіщувати жителів міста. Южниці, ми сильні, бо ми єдині. Україна переможе, тому що кожен має знати. Запам'ятай, чужинець, тут хазяїн, українець. Це була програма «Місто в мережі». Підписуйтеся на наші канали в соціальних мережах і творіть свій унікальний контент. До наступної зустрічі і слава Україні!